Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент. Для Пригожина увесь Бахмут це був великий піар-проект. Це була спроба показати, що ось ми, спершу Солідар, потім Бахмут, це була спроба показати, що ми здатні на багато що, а російське Міністерство оборони не здатне ні на що. І оскільки я так розумію, що обіцянка показати клас була дана Пригожиним безпосередньо Володимиру Путіну, для нього це було дуже важливе питання його політичного, економічного, можливо, і фізичного виживання. Тому він мав щось показати. Тому вони брали Бахмут, там, не знаю, брали 4 місяці, оголошували, то він юридично взятий, то вже майже взятий, то от зараз знов вже майже взятий, ну от. Але фактично Пригожин знищив у Бахмуті увесь склад. Це друга історія, насправді, коли в Україні знищується більш особового складу окремої російської структури. Перше була так звана ЧВК «Редут», яке мало багато шороху навести в Україні на першому етапі вторгнення, але було фактично знищено. Причому в дуже буквальному сенсі. А зараз фактично вибити весь далі. В принципі, робити в Бахмуті не те, що нічого, а нема ким. І зараз той етап, на якому вони мають перекласти відповідальність на офіційні збройні сили Російської Федерації. Мовляв, ось ми його взяли, чи майже взяли, чи юридично взяли, а зараз ми все в свою вулицю виконали, швидесенько відходимо. А що буде далі? Ну, далі, звісно, вони відступлять, але ж це буде вже не ми, це буде некомпетентне командування під керівництвом Шойгу. І, власне, так, і таким чином вони зроблять вигляд, що Пригожин свою обіцянку перед Путіним виконав. Те, що треба було зробити, він зробив, він молодець, а не молодці всі інші. Хоча насправді будемо подивимось, хто там ще когось з'їсть, бо Шойгу теж ходить до найближчого кола Путіна, і Шойгу зараз вкрай зацікавлений пояснити, що все трішечки не так, як це малює Пригожин. Тому в них зараз така, не знаю, внутрішня гризня у цій їхній камерині, і я щиро бажаю їм успіху в цьому обидвом сторонам. О, якось це повільна ця внутрішня гризня розвивається, Вікторе. Нам би та вже якось, знаєте, щоб активізувалися ці процеси. Слухайте, як мед, так і ложкою. У Російській Федерації людська натура, Вікторе, людська натура. Та людська натура у Російській Федерації вперше пошатнулася в публічний простір, випливло конфлікт між різними гілками російських силовиків. Вперше в публічному просторі один російський силовик, схожий до Путіна, називає іншого російського силовика, вхожого до Путіна, словом, яке я не можу просто виказати в ефірі, бо я ж не Пригожин. І ви в цій ситуації кажете, ну ось якось заповільно, ну серйозно, давайте реально, як мед таке ложкою. У нас і так, це і так небувала історія і в сучасній Росії, та і в несучасній Росії це майже не бувало. Та це в Росії взагалі, в російській історії за 500 років дуже рідкісний випадок. Тому давайте просто порадіємо. Ну, куди діватися? Время таке. Ну, я думаю, що українська сторона буде реалізувати свій задум, який якраз керований на те, аби Бахмут став реальною пасткою для підрозділів, які знаходяться в самому місті. Тому що ми розуміємо, що якщо на тактичному рівні противник вийшов на адміністративні кордони Бахмута, то на оперативному рівні йдеться про таку системну пастку, тому що зараз ми говоримо про те, що на флангах, на південному і на північному підрозділі Збройних сил, сил оборони здійснюють наступальні дії. Там йде все не просто, але йде просування якраз до цих пануючих висот на двох флангах. Ми говоримо там про напрямок виходу на Верхівку, коли ми говоримо про північ, і бойові дії скеровані на виход на панівні висоти поблизу Кліщівки. Це на півдні, там, де зараз ведуть бойові дії, зокрема, там 3-я штурмова бригада, інші підрозділи. І фактично ми розуміємо, що вихід на ці висоти перетворює сам Бахмут у пастку, тому що з цих висот фактично можна унеможливити постачання будь-чого в Бахмут, де знаходяться, зокрема, лева частина підрозділів Вагнера. Тому вагнерці зараз намагаються, як розумію, швидко втікти з Бахмута. І з точки зору всіх завдань, які ставила перед собою українська оборонна система, пов'язана з захистом Бахмута, вона, в принципі, дала бажані результати для української сторони. Тобто противник втратив значно
значну кількість особового складу, не просунувся до інших міст, аби руйнувати їх артилерію, не отримав тривалий час будь-яких політичних зисків від цієї перемоги, і весь світ побачив, яким чином справді українські захисники захищають місто районного значення, не обмінюючи територію на час. І фактично всі висновки закордонних експертів зараз схиляються до того, що оборона Бахмута була виправдана, тому що фактично за цей час відбувалася підготовка якраз сил наступу, які мають реалізувати свої наступальні дії на інших напрямках. А Бахмут, я думаю, що дійсно зараз на першому етапі це стабілізація лінії фронту на флангах, хоча ворог зараз буде історично перекидувати підсилення в цю зону. І далі якраз перетворення Бахмута в пастку для тих угрупувань, які будуть в самому місті. Це так само потребуватиме певних зусиль, артилерії, але бачимо настрій нашого командування, зокрема генерала Сирського, який викладає концепцію саме так. Может, мы наконец осуществим действительно подготовку населения к войне? Ми днями спілкувалися з представниками Запорізької області, Херсонської тимчасово окупованої, маю на увазі. І там зрозуміло, що величезна проблема з паспортизацією і доходить вже дуже до таких примусових речей. Так, немає паспорта, там відключаємо електрику або газ. Ну, всяке може бути. В Маріуполі яка ситуація з цим? На жаль, в Маріуполі з цим проблем нема. Там є проблема з чергами, є проблема з бюрократією, з хабарництвом, з чим завгодно. Нема проблем з примусом до паспортизації. Тому що, в принципі, це почалося, велика інформаційна кампанія окупантів була розпочата приблизно в листопаді. І особливо масована вона була в січні. Дуже все просто. Якщо ти не отримуєш паспорта, або якщо ти не подаш навіть документи на паспорт, ти не отримуєш нічого. Право роботи, право на будь-які соціальні виплати. І, в принципі, стаєш не людиною, да, в місті, про тому, що ти і так не людина. Тому, дійсно, майже всі маріупольці вже подали документи на паспорт, окрім тих, хто виїхав або збирається виїжджати. З іншого боку, ми бачимо велику хвилю людей, що повертаються в Україну напряму, що повертаються через країни ЄС, що повертаються через територію Росії різними шляхами основними, але їдуть додому. І це у тому числі пов'язано з паспортизацією, не хочуть отримувати паспорти, не хочуть бути прив'язані до країни-окупанта. Ті, хто залишились в місті і прийняли для себе таке рішення, в них теж немає там особливо ніякого вибору. Ті, хто перші самостійно побіг отримувати паспорти, наші почекуни, ну, в тих взагалі великий привіт, тому що вони вже проходять медичні комісії у військоматах. Тому їх відплата настигає у такий, да, в такий шлях, в першу чергу. Тобто в Маріуполі тому набирають людей на війну, так, з вашої розмови? Так, мобілізація потрохи триває. Угу. Потрохи триває дуже лагідно, дуже повільно. Публічно їй не кажуть, що вона є, але вона є. Кожен, хто отримав російський паспорт, чоловік мається на увазі, він, власне, стає на військовий облік. Вже почали їх відправляти на проходження медичних комісій. Після медкомісії ми розуміємо, що далі буде. І навіть ж тих, хто закінчує школу, от як це було в радянські часи, я просто пам'ятаю, да, що останній клас ти навчаєшся, і ти стаєш на військовий облік, проходиш медкомісію. Те саме зі школярами відбувається, проходить частина в Маріуполі, частину вивозять в Нікольський, Мануський район до військоматів на проходження комісії. Тобто все це підготовка і до призову, і до мобілізації, вона триває, і сам призов, і мобілізація, по суті, розпочати. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.